правдивість – це корінь. Такий корінь, від якого відгалужуються багато інших цінностей. Як на це вказує Ас-Салаф ас-Салихін аль-Мухасібі. Він каже, знай же, о віруючий, воістину правдивість та щирість – це основа всього. Від правдивості відгалужуються багато благих якостей, терпіння, вдоволеність тим, що є, самозреченість або аскетизм, спокій і умиротворення. І далі він каже, а від щирості відгалужується тверда віра, переконаність, страх перед Аллахом, любов до Аллаха, любов до Нього, Його звеличення. Все це відгалужується, відвітляється від щирості. І далі він каже, правдивість можлива тільки тоді, коли вона проявиться в 3 речах – в серці, в своїх намірах і діях. І третє – правдивість слів у мовленні, колись людина щось каже.